ефіру долучається Олексій Тарасенко, заступник командира штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади, що боронить наші землі на Бахмутському напрямку. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір, бажаю здоров'я. Пане Олексію, пропоную почати нашу розмову з оперативної ситуації на фронті. Розкажіть, що зараз відбувається на околицях Бахмуту? Безпосередньо на околицях Бахмуту наразі йдуть досить складні позиційні бої. Крім позиційних боїв та обстрілів артилерії, як ствольної, так і реактивної, обидві сторони намагаються малими підрозділами проводити штурмові дії, контрнаступальні дії для того, щоб покращити свої тактичні позиції, покращити становище, перерізати комунікації, ускладнити підвіз живої сили і так далі. Постійно відбуваються досить складні бої, як позиційні, так і штурмового характеру. Начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш повідомив, що найманці «Вагнер» повернулися під Бахмут. Що вам про це відомо? З нашого боку, із низького тактичного рівня, це поки що звучить виключно як розвідувальна інформація, жодних, скажімо так, змін в обстановці у зв'язку з цим не відбулося, якихось серйозних штурмових дій саме групами ЧВК не проводилося, принаймні в смузі нашої бригади. Будемо спостерігати, думаю, що принципово ситуацію це не змінить. Ви вже сказали, що зараз намагаєтесь перерізати комунікації росіян. Наскільки мені відомо, то Збройні Сили України тепер отримують вогневий контроль траси Горлівка-Бахмут. А як от це впливає на логістику окупантів? На жаль, не так сильно, як нам хотілося б. У ворога все ще залишається достатня кількість під'їзних шляхів. Розвинена дорожня мережа, тому це, безумовно, ускладнює їх логістику. Вони змушені перенаправляти потоки свого підвозу боєприпасів, майна, поповнення на інші під'їзні шляхи. Однак це принципово не змінює ситуацію із постачанням угрупування противника в Бахмуті. А наскільки важлива ця траса була для них? Безумовно, важливо, це досить крупне шосе, тим більше вони, напевно, намагалися просунутися вперед і зробити цю трасу тиловою для того, щоб сполучити дуже крупну Горлівку, дуже мілітаризовану, потужний їхній, так би мовити, оплот на Східному фронті. Тому я вважаю, що це суттєвий успіх Збройних сил, що зараз у них немає тепер шансів завершити заплановані дії по встановленню нормального зв'язку автомобільного між Горлівкою та Бахмутом. Росіяни втратили під Бахмутом дивізіон артилерії. Про це, от, власне, прозвітували в нашому генштабі. А яке от саме озброєння вдалося знищити? Ми спостерігаємо кожного дня знищення артилерійських систем противника. Це найрізноманітніше озброєння. Зазвичай основу їхнього парку, ту, яку ми бачимо на тактичну глибину розвідки, складають гаубиці Д-30. Також міномети 120-го калібру. Крупнокаліберна артилерія знаходиться трохи далі і цим займається, скажімо так, оперативно-тактичне угрупування більше. Однак дивізіон — це не настільки велика бойова одиниця, щоб вплинути принципово на перебіг настільки глобального періоду, скажімо так, ведення бойових дій. У росіян достатня кількість артилерії, щоб поповнити втрати поки що, на жаль. От ви кажете, що це не дуже багато, а скільки це от в одиницях, можете нам сказати? Можна, батарея – це 4-6 гармат. В дивізіоні може бути 3-4 батареї. Відповідно, там
близько 18-20 гармат, плюс-мінус, в залежності від підрозділу. Ну, це теж суттєво. А от чи є серед знищеного якісь новітні зразки? Бахмут значиться у противника в пріоритетних напрямках, тому тут ми постійно спостерігаємо найновішу техніку, яка тільки може бути у противника, і танки Т-90М найновіші, і засоби радіоелектронної боротьби, і розвідки. Тому, скажімо так, це навіть буденна ситуація, коли ми знищуємо у них новітню техніку. Однак варто сказати, що артилерія у них переважно радянських зразків, нічого супернового, там, наприклад, на кшталт гаубиці коаліція ми тут не спостерігали. Тобто стандартна радянська важка техніка все ще тут в пріоритеті. Що новітнього ми знищили саме по артилерії, мені невідомо зараз. Пане Олексію, а от чи є у росіян можливість поповнювати нестачу свого озброєння? Чи підвозять вони щось нове? Знову ж таки, повторюся, що зазвичай це радянські системи, яких у них просто безліч. Тобто, якщо ми помічаємо, наприклад, станковий протитанковий гранатомет або ж батальйонний міномет, і знищуємо його, то він досить швидко у них з'являється новий. Значно більш важливим є знищення саме розрахунків досвідчених, які мають серйозні настріли, які можуть ефективно переносити вогонь, коригувати вогонь. Це значно більш суттєві втрати для противника, ніж залізо. Заліза у них поки що вистачає. Пане Олексію, а в чому от зараз окупанти переважають на фронті? Окупанти переважають у кількості крупнокаліберної артилерії, переважають у ударних безпілотних. Пане Олексію, ви нас чуєте? На жаль, обірвався зв'язок з Олексієм Тарасенко. Я нагадаю, що це був Олексій Тарасенко, лейтенант, заступник командира штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади.